Валентина Хорольська майже рік тому поховала свого єдиного сина. Він захищав країну у батальйоні «Дніпро-1». Загинув 26 серпня в Іловайську. Йому було 40 років. Зараз пані Валентина живе з його дружиною та трьома онуками. Звали його Антон Хорольський, 40 років. Єдиний син. Діти, троє дітей, 21, 14 і 10. Люблять вони його, пам'ятають, чтуть. Для них він герой. Серед тих, хто прийшов віддати шану загиблим побратимам, боєць Дніпра-1 Давид. Із перших днів АТО він став на захист рідної землі. Рік тому в Іловайську втратив багатьох друзів. Рівно рік тому я отримав поранення. Загинули мої бойові побратими. От мам, тому я тут. Знаєте, я навіть і порахувати не зможу. Бо товаришем можна назвати не лише своїх побратимів з свого підрозділу, а й інших. А то досі невідома точна кількість тих, хто загинув в Іловайському котлі. Після панахиди – покладання квітів. Навіть чоловіки, які бачили всі страхіття війни, ледь стримують сльози. Слава нації! Слава! Представники штабу Національного захисту Дніпропетровщини просять усіх небайдужих приходити, приносити квіти та запалювати свічки у пам'ять про загиблих. До них приєднуються і ті городяни, які сьогодні були неприємно вражені кількістю людей, що прийшли на Алею Небесної Сотні. Приходити на дні пам'яті – це показувати, що ми є, ми благодарні, ми солідарні, ми підтримуємо, показувати, що ми не забудемо і самим для себе не забувати. Дуже важливо. Важно не забывать, благодаря кому это все. Поэтому приходите, чтобы вы не забыли, приходите, чтобы вы могли научить своих детей не забывать, благодаря кому этот мир. Дні пам'яті за загиблими у так званому Іловайському котлі солдатами у Дніпропетровську триватимуть до 30 серпня. Юлія Мельниченко, Дмитро Большак, новини 9 каналу.